Доброго дня, шановні друзі! Зараз ми знаходимося на одній з пасік типу синевир, де з окремих сімей нам потрібно відібрати проби для дослідження на показники породності. Для цього у нас є такі невеличкі ємкості, які колись ми звільнили, використовуючи мурав'їнку. В даному випадку доливаємо в кожну баночку трошки спирту розведеного, так, для того, щоб прискорити сам процес відбору проб і не робити подібні роботи вже при відкритому вулику. У нас є схема пасіки, ви бачите. На цій схемі визначені попередньо в камеральних умовах ті сім'ї, від яких нам потрібно відібрати ці проби. І цю роботу ми робимо в зимовий період, зокрема зараз, оскільки влітку часто немає достатньо часу займатися такою роботою. Ми знаходимося зараз біля однієї з сімей, яка визначена для відбору проби. Ми розпалили димар чисто для того, щоб не дати можливість бджолам вилітати з вулика і, можливо, таки бути десь втраченими в зимовий період. Грецький димарь працює дуже гарно. От бачите, наша сімейка знаходиться на семи рамочках. Зимує по методу дренажної вентиляції стелі. Це, без сумнівів, найкращий метод зимівлі, який коли-небудь випробовувався, досліджувався і використовувався на пасіках типу синевир і торгової марки Медкарпат. Витягуємо крайню рамочку, цього нам цілком достатньо, оскільки бджоли зараз знаходяться в плотному такому трохи, або вільніше, досить рихлому клубі. Немає у нас морозу, температура приблизно плюс 12 градусів Цельсія, як мінімум. От ми назбирали десь приблизно 30-35 бджіл. Бачимо, що вулику сухо, бджоли знаходяться у природньому стані прямо біля передньої стінки вулика. Ззаді ще є дуже багато кормів. Оце, значить, наша дренажна вентиляція відмінно себе проявляє. Записуємо номер нашої сім'ї, фіксуємо маркером на самій коробочці. І таким чином проба відібрана.